Подвійна радість. У новорічні свята у пологовому будинку номер 1 Дніпра на світ з'явилися понад півсотні дітлахів. Серед них і ось ця крихітка. Оля ростом 54 сантиметри, вагою понад 4 кілограми. Вона стала різдвяним подарунком для родини Сергінюк. Дівчинка з'явилася на світ 7 січня. Роди у нас були на 18 января, ну... Я даже подумать не могла, что 7-го такое чудо случится. И, наверное, интуиция материнская сработала, потому что я накануне уже собрала почему-то сумку готовую. Эмоции переполняли у всех, у мужа, у мене, звісно. У пологовому будинку кажуть, народжуваність у новорічні свята росте. Первістком 2020-го став хлопчик. 2021-й відкрила дівчинка. В цю новогоднюю ніч в 3:15 родилась перша дівчинка. Ми дуже порадувалися за це і цьому сюрпризу. І, в принципі, ну, рождення дівчинки – це якби продовження роду. Це для міра, для добра, для щастя. Ми так для себе придумали. І, в принципі, цьому і слідуємо до сих пор. Кожен Новий рік. Дівчинка з'явилася на світ першою і в 9-му пологовому будинку. Загалом за святковий тиждень народилися понад 30 немовлят. Присипляє своє щастя й Ольга. Маленькому Глібу немає ще й доби. Хоча, за прогнозами лікарів, мав народитися під самісінький Новий рік. Дата у мене була 30 декабря. Новогодній подарок, думала. Ну, нічого, він сам захотів, коли йому потрібно. Тоді він і з'явився. Ждали, ждали. От сьогодні, 11 января, він в 6:40, Глебушка наш. Появился на свет с ростом 54 сантиметра і вес 490. Лікарі кажуть, для них Новий рік вкотре знаменувався народженням нового життя. Причому свята ніяк не позначаються на робочому ритмі та якості роботи. Для лікарів робота в нас 24/7, вона завжди однакова. І кожен лікар, кожен фахівець пологового стаціонару, він дуже сумлінно підходить до виконання своїх обов'язків. Незважаючи, свята – це вихідні дні або звичайний будній день. Загалом у період новорічних святкувань з 1 по 10 січня народилися майже 200 дітей, із них понад 60 у Дніпрі. Дар'я Пшнична, Сергій Азовських, Open News, телеканал «Відкритий».